Вітаю в ефірі спеціальний проєкт «Виборчий округ. Співбесіда». Починаючи з 3 липня і до 19-го, ми знайомимо вас із кандидатами в народні депутати по одномандатних округах Миколаївської області. Зі мною запитання кандидатам ставитиме наша постійна експертка Тетяна Степанова, регіональна представниця громадської організації «Центр Є». Вітаю, Тетяна. Вітаю. Нас можна дивитися в цифровому ефірі «Я Миколаїв» на нашому сайті, а також слухати в ефірі Українського радіо «Миколаїв» 92 FM. Тож спочатку стисло основні правила проєкту. Правила проєкту «Виборчий округ. Співбесіда». Візитка – 30 секунд. Самопрезентація кандидата – 60 секунд. Бліц для кандидата – 90 секунд на 3 запитання від ведучого. Програма кандидата – 30 секунд на запитання від експерта, 90 секунд на відповідь. Виклики регіону – 60 секунд на одну топ-тему. Жителі округу – 20 секунд на запитання, 30 секунд на відповідь. Запитання кандидатів – 30 секунд на запитання, 90 секунд на відповідь. Отже, сьогодні починаємо знайомство із 131-м одномандатним виборчим округом. І далі коротка інформація про округ. Одномандатний виборчий округ номер 131. Центр – місто Вознесенськ. До складу округу входять місто Вознесенськ, Южноукраїнськ, Березанський, Веселинівський, Вознесенський, Доманівський, Єланецький райони. Окружна виборча комісія розташована в приміщенні міського будинку культури. Кількість виборчих дільниць – 189. Орієнтовна кількість виборців – 152 тисячі 46. Готуючись до ефірів, ми розділили всіх кандидатів за округами та, відповідно, всередині округів за алфавітом. Приблизна кількість кандидатів, яких ми запрошуємо на кожен ефір, це 6 чоловік. Тож, кого ми запросили сьогодні, дивимось далі. Богдан Андрійцев народився 15 лютого 1976 року в селі Нові Валідники Овруцького району Житомирської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Політеко Science City». Безпартійний. Проживає в місті Києві. Судимість відсутня. Самовисуванець. Олена Бондаренко. Народилася 26 травня 1974 року в місті Макіївка Донецької області. Громадянка України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Голова громадської організації «Фонд Олександра Вілкула. Українська перспектива». Безпартійна. Проживає в місті Києві. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Опозиційний блок». Сергій Вишняк. Народився 19 грудня 1976 року в місті Вознесенськ Миколаївської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Корисні напої». Безпартійний. Проживає в місті Вознесенськ Миколаївської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Об'єднання «Самопоміч». Анатолій Гасюк. Народився 1 лютого 1961 року в селі Катеринівка Веселинівського району Миколаївської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта професійно-технічна. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Гарант Агро». Член Аграрної партії України. Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня. Самовисуванець. Ерік Григорян. Народився 20 травня 1967 року в місті Грозний. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Юрист приватного підприємства «Агроном 2005». Безпартійний. Проживає в місті Вознесенськ Миколаївської області. Судимість відсутня. Самовисуванець. Валерій Колесніков. Народився 17 квітня 1955 року в селі Воробйово Облучинського району Хабаровського краю. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Фізична особа-підприємець. Член політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Проживає в місті Южноукраїнськ Миколаївської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Опозиційна платформа за життя».
Отже, Олена Бондаренко знала про наш ефір, але говорила, що подумає щодо участі в нашому ефірі, але на дзвінки жодного разу так і не відповіла. А Анатолій Гасюк там, Ерік Григорян зараз знаходяться на зустрічах із виборцями. Тож сьогодні у нас в студії Богдан Андрійцев, Сергій Вішняк та Валерій Колесников. Вітаю вас у нашій студії. Дякую, що прийшли. І пропоную одразу розпочати з першого раунду. Він умовно називається самопрезентація. Кожен з вас по черзі, за алфавітом відповідно, буде підходити до стійки і матиме одну хвилину задля презентації себе як кандидата в народні депутати. Основний меседж – чому саме ви, основне запитання, чому саме ви вирішили йти в народні депутати? Тож, починаємо з Богдана Андрійцева. Прошу, Богдане. Тож, у вас є рівно одна хвилина. Прошу, таймер. Доброго дня. Дуже приємно бути в студії. Ціную такі моменти, хоча це перший мій ефір. Хочу сказати, що я виріс у Вознесенську, 15 років там прожив. Весь округ я знаю і давно не був, але коли побачив стан доріг, вирішив, що мій досвід, мій корпоративний досвід, діловий, комунікативний досвід роботи при розробці стратегії транспортних і інфраструктурних, може бути корисним для регіону Миколаївщини в цілому і країни в цілому. Все, ви справились навіть трохи швидше, тож прошу вас на місце, а я запрошую до стійки Сергія Вишняка. Будь ласка. Ті ж самі умови, одна хвилина, будь ласка. Добрий вечір, я Вишняк Сергій Володимирович. Я 20 лет работаю в реальном секторе экономики, в разных его сферах. Я занимался и строительством, и торговлей, и возглавлял большое крупное предприятие. Поэтому имею очень большой опыт и очень большие знания практически на клеточном уровне экономики. И я понимаю, что мои знания и мой опыт могут пригодиться этой стране. И это уже даже не мой выбор, это, я считаю, моя обязанность. Помогать людям, помочь стране выйти из той ситуации, в которой она оказалась. Спасибо. Дякуємо. Також трохи швидше. Валерій Колесніков, будь ласка. Добрий вечір. Я Колесніков Валерій Вікторович, кандидат в народні депутати по 131 округу. Почему я йду в народні депутати? Ну, первое, как депутат областного совета, как человек, который много времени прожил на Донбассе, основной моей целью – это окончание военных действий именно в этом регионе. Как инженер-строитель, я хотел бы принять участие в восстановлении народного хозяйства в Донецкой области, ну и в целом по подъему экономики во всей Украине. И как отец, я хотел бы, чтобы мои дети и дети других вернулись из-за границы и жили именно здесь, как на исконно русской, на исконно украинской родине. Все. Дякуємо. Дякуємо ще раз за відповідь. Наш наступний раунд називається умовна назва «Бліц для кандидата». Кожному з вас я поставлю три запитання про права та обов'язки народних депутатів. На все про все – 90 секунд. Також починаємо з вас, пане Богдане, з місця і в мікрофон, будь ласка, відповіді. Тож, прошу таймер. Так, народний депутат може бути членом Кабінету міністрів України, керівником центрального органу? Не може. Правильно. Скільки максимум помічників-консультантів може мати народний депутат? Чотири, мабуть. Ну, мені достатньо буде чотири. Добре, уточнення. На платній основі скільки? Ну, мені на платній не потрібні. На платній основі три за законом і до 31 помічника-консультанта. Коли починаються повноваження народного депутата? З моменту обрання.
Ну, я особисто думаю, що... Оце... Можна підказати? Ні, не можна. За законом, після складання ним присяги або з моменту скріплення присяги особистим підписом. Дякую за відповіді, що навіть лишився час. Тож, пане Сергію, ваша черга. Отже, ті ж самі умови. 1,5 хвилини. І запитання. Отже, народний депутат може перебувати на державній службі? В мікрофон. Так, може. За законом, народний депутат не має права мати інший представницький мандат або одночасно перебувати на державній службі. Коли починає діяти депутатська недоторканність? З моменту присяги. Ні. За законом, з моменту визнання його обраним за рішенням відповідної виборчої комісії. Хто запрошує новообраних депутатів до складання присяги? Ну, наверное, голова парламенту, який є найстаршою людиною. За законом, голова Верховної Ради попереднього скликання. Запрошую всіх. Дякую за відповіді. І запитання тепер для Валерія Колеснікова. Так, народний депутат має повідомляти причини своєї відсутності на пленарному засіданні? Так. Кому саме? Секретарю Верховної Ради і председателю комітету або комісії. Добре, це правильно. На перших зборах нового складу Верховної Ради хто з новообраних народних депутатів зачитує присягу на вірність Україні? Самий старіший. Правильно. Скільки календарних днів дається народному депутату на рік відпустки офіційної? 30 днів. За законом 45 календарних днів. Тож, дякую вам за відповіді і наступний раунд. Наступний раунд, умовна назва, програма кандидата. Перед початком ефіру, взагалі, коли ми планували всі ці ефіри, наша експертка Тетяна Степанова, ще раз вітаю, Тетяна, проаналізувала всі ваші передвиборчі програми. Тож, умови цього раунду. 30 секунд є в Тетяни, аби поставити вам запитання. І 1,5 хвилини є у вас на відповідь. Також ті ж самі умови. Починаємо з Богдана Андрійцева. Будь ласка, до стійки. І у Тетяни є 30 секунд на запитання, тож Тетяну прошу. Так. Вітаю. В своїй програмі ви говорите, цитую, «повернути людям справедливість. Ключова перешкода для розвитку України – відсутність справедливого незалежного судочинства». Аналізуючи програми передвиборних політичних партій, хтось говорить про повне перезавантаження всіх судів, хтось говорить про жорстокі критерії, хтось говорить про ухвалення закону про відкликання суддів. Розкажіть, будь ласка, свій короткий тезис, звісно, законопроєкт, який допоможе, цитую, повернути людям справедливість. На відповідь у вас є 1,5 хвилини. Справа в тому, що немає поки законопроєкту. Якби він був, мабуть, я робив би зусилля для його впровадження з тою законодавчою гілкою влади, яка є. І на це питання нема простої відповіді. Це і жорсткіші умови, вимоги до суддів, до судочинства, це і суспільний контроль, це і громадські обговорення, це ефективна робота ЗМІ по висвітлюванню життя суддів, наприклад, медійна підтримка в цьому сенсі. Тобто в вашій програмі ви говорите про побажання на майбутні 4 роки вашої майбутньої роботи? Так, без виконання цієї передумови неможливі будь-які економічні зрушення. За даними громадської організації «Центр.UA», лише 16% на даному етапі мешканців України довіряють суддям. Яким чином ви плануєте повернути повагу до судів? Ну, мабуть, ми знаємо тільки негативні моменти судочинства. Позитивні ми не знаємо, бо про це не кажуть. І якщо ми будемо порівнювати, працювати з негативними аспектами і показувати позитивні, ми будемо показувати, повертати довіру таким чином. Дякую. Дякую вам за відповідь. Будь ласка, Сергій Вишняк, до стійки.
і ті ж самі умови, тобто 30 секунд це Тетяна ставить запитання, півтори хвилини на відповідь. Тож, Тетяна, прошу. Вітаю. В своїй програмі, цитую, ви говорите про кредитні кошти під ставку не більше 15%. Далі. Фінансова підтримка на розвиток бізнесу. Далі. Забезпечимо мінімальні пенсії, увага, не менше 15 тисяч гривень. Зростання мінімальної заробітної плати то 10, 15. Далі. Соціальне страхування. Питання. За рахунок яких ресурсів ви зможете наповнити таким чином бюджет, щоб виконати свої обіцянки? Ну, ви, по-перше, задали вопрос із різних тем. Кредити – це одна річ, пенсії – це вторая річ, согласитесь. Начну з пенсій. Реально є дослідження міжнародних інституцій, які говорять, що ми на таможні теряємо 5 мільярдів доларів ежегодно. Раз. Реально то есть подсчеты, да. Повышение пенсии за рахунок таможни. Это в первую очередь то, что можно сделать. Можно остановить контрабанду на таможне. Угу. Раз. Второй момент. Все знают о том, что у нас теневая экономика занимает 40% ВВП. Угу. Это около 1,5 триллиона гривен. Если мы хоть это элементарные вещи сделать в течение полугода, если из теневой экономики мы вытащим 10-15% на налоги. Это можно сделать шаги эти, но это я не уложусь в это время, просто поймите правильно. Ну, коротко, тезисно. Тезисно? Так. Ну, обложить налогом, например, покупку недвижимости. Люди за наличные деньги приобретают, обложить налогом перечисление на карточки. Извините, все пользуются карточками, все об этом знают, правильно? Это можно сделать все. Угу. По поводу... При народженні дитини в розмірі 10 мінімальних заробітних плат з вашої програми. Яким чином? Тим же образом. Наповняє бюджет і розвиває економіку. Ну, опять же, ці ж пенсії, ці ж мінімальні зарплати – це все тільки за счет підняття економіки можна зробити. Угу. А підняття економіки ми не зробимо в краткосрочному періоді. Ця програма повинна бути на 2, 3, 5 років, 10 років. У нас в государстве теж немає цієї програми. Тобто результат цієї програми не передбачає час вже вичерпано. Який можна швидко зробити шаги определенні, а є ті шаги, які результат від яких буде виден через рік, через два. Дякую. Дякую, Сергію. Спасибо. Прошу на ваше місце. І запрошуємо Валерія Колеснікова. Отже, ті самі умови Тетяні на запитання. Так. 30 секунд, півтори хвилини на відповідь для Валерії. Пане Валерію, вітаю. В своїй програмі ви готові говорити, цитую, відміна антиконституційних дискримінаційних законів про мову, освіту, перейменування церкви. Також ви говорите про беззабезпечення можливості навчатися рідною мовою. Відміна закону про мову та можливість навчатися рідною мовою. Чи не суперечить це один одному і чи не буде це провокувати майбутні зіткнення між національними чинами? Ні, це не буде. Півтори хвилини для відповіді. Це не буде. Ми всі розуміємо, що ми живемо в Україні, що язик має бути в Україні національний, тобто український. Ну і ущемлення меншинства, яке живе, теж недопустимо. Тому кожен волен вибирати тот язык и учиться на том языке, на котором он должен учиться, на котором он разговаривает. Я считаю так. Но знать украинский язык необходимо, как национальный, как государственный язык. Добре, а рідна мова, на якій будемо отримувати освіту, залежить від чого? Від це буде регіональна градація чи якісь особисті побажання? Я считаю, что нет. В данном случае образование, как высшее образование, должно проходить только на национальном языке. Угу. Тобто западна, да, західна Україна, західна Україна повинна бути отримувати освіту як на українській, так і на, ну, наприклад, на угорській, да, мові. Південь. Яким чином? Ви мене запутали. Дякую за вашу відповідь. Дякую. Дякую за відповідь. Можете присісти і наступний раунд.
Перед початком ефіру ми провели жеребкування серед наших кандидатів. Кожен з вас витяг один конверт з числом, тож, відповідно, зараз ми подивимося, що саме, яке запитання вам дісталося. Це такі глобальні запитання або глобальні проблеми, так би мовити, виклик регіону. Відповідно, ви бачите запитання, і у вас є одна хвилина, аби відповісти на нього. Вичерпно, і що б ви зробили, як вирішили б цю проблему, як народний депутат. Тож, я запрошую Богдана Андрійцева до стійки. І прошу наших режисерів показати, яке саме запитання випало Богдану Андрійцеву. Будь ласка. Як розвиватися, не шкодячи екології? Не почув. Як розвиватися, не шкодячи екології? Тобто у вас є одна хвилина на відповідь. Будь ласка. По-перше, треба просто її не шкодити і все. Розвиватися в чому? В економічному сенсі? В економічному сенсі, так, будь ласка. Ну, зрозуміло, що для того, щоб розвиватися і не шкодити екології, то треба розуміти, що ми саме будемо робити. Особисто я в своїй програмі писав і всюди просуваю ідею доріг. Якщо ми робимо дороги, то ми не будуємо поки нові дороги, ми не шкодимо екології, ми просто відновлюємо те, що є. Відновлюємо інфраструктуру, відновлюємо мости, переходи і покриття для початку. В 131 окрузі Миколаївщині найгірші дороги в Україні. І тому це питання, воно актуальне. Якщо ми змінюємо ландшафт в якомусь більшому сенсі, ніж відновлення. Ну, поки так. Може, я не відповів на ваше запитання, але сподіваюся, що аудиторія почула, що я хотів сказати. Що ж, дякую вам за відповідь, можете присісти. І я запрошую Сергія Вишняка, будь ласка. Так, ви витягли запитання номер 4. Тож, я прошу показати, чи будуть у нас якісні дороги. Що ви, як народний депутат, якщо станете народним депутатом, що ви зробите для того, аби в Миколаївській області, аби в 131 окрузі були нормальні хоча б дороги? Ну, это все начиная с финансирования, а финансирование у нас начинается с экономики. Что бы я сделал? Ну, были эксперименты, опять же, по поводу таможенных платежей, увеличения таможенных платежей, раз. Во-вторых, ну, если подумать, вот у нас, например, есть большие грузы, которые возят зерно, возят щебень, которые перегружают транспорт и разрушают тем самым дороги. Таких перевозчиков нужно реально штрафовать. Потому что у нас реально они ездят, дороги разрушаются. Вот сегодня я ехал по Новой Одессе, Новогригорьевка. Вроде положили новую дорогу, но она уже разрушена. Поэтому мало строить дороги, нужно еще контролировать, чтобы их не разрушали. И опять же, фінансування дорог – це все государственний уровень. Сергій, это, дякую, да. Вже час вичерпано. Будь ласка, сідайте. Валерій Колесніков. Отже, ваше запитання номер 6. Як покращити інвестиційну привабливість регіону, тобто Миколаївської області і 131 округу? Ну, прежде всего, треба прекратити війну. Це перше. Второе, действительно, надо, как мои предыдущие мои собеседники говорили, это действительно надо сделать капитальный ремонт дорог. Я с чего бы начал по ремонту дорог, это первое, на сегодняшний день в Николаевской области существует 19 районных строительных организаций. Их надо передать непосредственно на баланс тех районов, в которых они находятся. Почему? Мы этим спасем эти районные участки строительные. И именно этими силами мы сможем восстановить дороги сельские и областного подчинения. Только тогда мы расширим, так сказать, інвестиційну привабливість, як кажуть. Я зрозумів. Дякую вам за відповідь і наступний раунд.
Вже у цьому раунді запитання вже будуть вам ставити жителі регіону, тобто виборці. І розпочнемо також з Богдана Андрійцева. Тож, яке запитання з місця, будь ласка, яке запитання випало вам? Дивимось на екран. Коли у нас в місті дороги будуть? Или хоча б на Варварівському мосту? В Ніколаєві дорог нету, а за областю взагалі їх нету. Їхати в сторону Баштанки, там просто не доїхати ніяк. Там яма так, в пояс вон. Отже, на відповідь у вас є 30 секунд. Суть питання, коли будуть дороги, правильно? Так. Ви хочете отримати кількість років, місяців, днів? Якщо ми маємо намір зробити цю історію, то з мого досвіду це кілька років. 3, 4, 5. Ну, може за одну каденцію, це якщо чесно. Ну, за одну каденцію депутатства такі, весь регіон повністю буде важко зробити, бо ми і колеги казали, і аналітики, і дослідники, неможливо зробити просто дороги. Треба попутно робити багато дуже необхідних, корисних речей і дуже непопулярних. Тому 5 років. Я зрозуміла. Дякую вам за відповідь. Далі Сергій Вишняк, будь ласка, мікрофон вам. І дивимось ваше запитання. Ви знаєте, я зараз навчаюся на першому курсі університету, і вже є така тенденція, що молоді люди, студенти і навіть мої друзі, вони виїжджають за кордон на роботу і не планують повертатися. Тобто я хотіла б запитати у наших народних обранців, от як ви плануєте вирішувати саме цю проблему? Можливо, це буде якась молодіжна політика, от щось таке. Що ви хочете для цього зробити? Що ви плануєте для цього зробити? Ті самі умови, 30 секунд. Кстати, пункт якраз є у мене в програмі, і якраз я планую, мало того, що у нас люди уїхали, треба утримати тих, хто ще не уїхав. Це молоді спеціалісти, які закінчують вузи, їх треба забезпечувати роботою. Треба забезпечувати молоді сім'ї іпотечним кредитуванням. Для того, щоб вони не уїжджали за границю, їм треба видати на 30 років кредит молодим сім'ям. По 2% годовых, как это делается в Европе, человек с жильем уже задумывается перед тем, как уезжать за границу. Ну и, конечно, развивать экономику для того, чтобы зарплата здесь была больше. Дякую за відповідь, але час вичерпано. Чем за границу. Передайте, будь ласка, мікрофон пану Валерію. Отже, питання для Валерія Колесніка. Пусть депутат розкаже, як можна прожити пенсіонеру на 2000. Платить комунальні, купить медикаменты и жить красиво, и поехать в Европу. Спасибо за вопрос. Да, вопрос, конечно, злободневный. Ну, скажу прямо, прожить на такие деньги невозможно. Что нужно делать, это прежде всего поднимать экономику. Она у нас, так сказать, сейчас, в настоящий момент, на коленях. И опять же, надо закончить войну, переступить через эту проблему и потом только заняться восстановлением экономическим развитием государства. Научить людей платить налоги. Мы забываем о том, что сами мы относимся к этому. Валерію, я перепрошую, час вже вичерпано. Дякую вам за відповідь. І останній раунд нашої програми – це запитання до опонента. Кожен з вас має право поставити запитання одному з присутніх тут. Одне запитання одному кандидату. Тож, розпочинаємо з вас, Богдане. Кому ви хочете поставити запитання? В мікрофон, будь ласка. Пану Валерію, можливо, розкажіть про... Я перепрошую, одну секундочку. Пане Валерію, будь ласка, до стійки. Пане Богдане, у вас є 30 секунд на поставити запитання. Пане Валерію, у вас є 1,5 хвилини, аби відповісти на нього. Тож, 30 секунд для вас. З 6 кандидатів, які були запрошені, прийшло 3. У нас є найбільш досвідчена людина, кандидат Валерій Колесніков. І цікаво дізнатись досвід і найбільше досягнення у трудовому шляху. Будь ласка, спасибо за вопрос. Ну, це прийдеться повернутися до біографії, що? Будь ласка, таке запитання. Тобто 1,5 хвилини відповідь на запитання.
Ще раз повторю, ні. Найбільше досягнення за своє трудове життя. Я вважаю своїм досягненням це довір'я, яке определило, яке довір'я. В общем, я сейчас депутат областного совета. Вот. Мне доверили граждане Южноукраинска представлять их интересы в областном совете. Вот. И для меня очень приятно всегда сделать какое-то полезное дело для своего города. Вот. Теперешняя жизнь заставляет каким-то образом хвастаться. И поэтому ну, основное, что я сделал, это ремонт дорог по нашему району. Потом обеспечение детских садов и школ компьютерами, детскими комнатами для быстрого развития ребенка, спортивными площадками. Вот это я считаю в своей жизни своим достижением основным. Все, дякую за відповідь. І поки ви не присіли, кого хочете викликати до стійки, кому поставити запитання? Ну, опоненту своєму. Пане Богдане, будь ласка. Можна сісти? Так, хочеш. Так, на запитання 30 секунд, на відповідь 1,5 хвилини. Тож, прошу. Уважаемый Богдан, я хотів би спросити. Ви зараз проїжджаєте, бачите, скільки білбордів стоїть на трасах? Это огромные деньги. Как вы считаете, необходимо было вот именно так себя высвечивать перед этими выборами? Или же эти деньги нужно было направить ну, хотя бы на больницы, на детские сады? Вот в таком плане. Дякую за питання. Півтори хвилини. Я встигну. Я побачив таку фотографію в Фейсбуці. Де бікборди в рядочок, і останній це ну, особи різні, і останній це скумбрія. І хтось підписав, я голосую за скумбрію. Нема, мені здається, білборди є такою ізощрённим селфі, дуже дорогим. І донести свої думки, мабуть, можна креативніше. А якщо ще ти знаходишся постійно в регіоні і щось робиш, то мають бути очевидні інші якісь індикатори, які допомагають ідентифікувати тебе з цим місцем. І тому просто немає необхідності в білбордах. Якщо дороги в районі є, а насправді по Южноукраїнському району я проїжджаю часто, вони є, вони закінчуються трошки пізніше. Отже, дякую за відповідь. Вийшло так, що Сергій, ви виявилися останнім, але ви можете поставити запитання одному. Так, будь ласка, 30 секунд на запитання. Будь ласка, таймер. Хорошо, значить, от представте ситуацію, що в бюджеті України появилось 100 мільярдів гривень. Їх можна направити, наприклад, у вас вибір. На дороги можна направити на пенсии и можно направить на вложение в экономику, там, создание каких-то предприятий. Вот куда бы вы в первую очередь, вот это в полгода, куда бы вы направили эти деньги? Если люди выживают на 2000 гривень и они живі задают питання, это означает, что якийсь час они еще могут жить. Це означає, що якщо їм, якщо гроші спрямувати в реальний сектор, наприклад, дороги, і за якийсь час це дасть мультиплікативний ефект усім верствам, в тому числі соціальному сектору, дуже болючому, такому як пенсії, то дійде час, що люди отримають те, що мають отримати достойно. Така думка. Інноваційні речі треба робити і під час доріг, і під час інших процесів. Мабуть, якщо говорити вже математично, то якась пропорція має бути. Це так дуже укрупнено. Але важко казати, куди спрямовувати ресурс, коли ми фактично нічого не платимо. Просто треба почати платити більше і все.
Але це важко буде пояснити, чому така пропорція. Бо і не 100 мільярдів по розрахунках, які я ще років 5 тому з групою аналітиків ми зробили, має бути 500 мільярдів доларів для того, щоб відновити всі дороги. Але це не одночасно, бо колапс буде транспорт. Я зрозуміла. Дякую за вашу відповідь. Пробачте, одне запитання від одного кандидата і одному кандидату. Тільки такі правила у нас. Отже, це був останній раунд. Дякую вам, що завітали до нас, панове. А я нагадую нашим глядачам, що завтра ми продовжимо розповідати та знайомити вас із кандидатами в народні депутати по 131 округу. Дивіться нас о 17:10. На все добре. We'll be right back.